Україну з наступного тижня виключають із зеленого списку для подорожей до Європейського Союзу. Таке рішення сьогодні погодили посли ЄС. Причина – погіршення епідеміологічної ситуації в Україні. Зазвичай країни ЄС дослухаються до рекомендацій Брюсселя і запроваджують обмеження на в'їзд для громадян, яких немає у зеленому списку. Здебільшого це стосується туристичних подорожей. Утім, тотального закриття кордонів не буде, заспокоює українське МЗС. Це рекомендація. Фінальні рішення ухвалюватиме кожна окрема країна ЄС. МЗС України активно працює з партнерами, аби зберегти максимальну свободу подорожі для українців.